Чи варто українцям очікувати на подорожчання газових тарифів? Свої прогнози сьогодні оприлюднив міністр енергетики Олексій Оржель. Усі подробиці в наступному матеріалі. З 1 травня 2020 року ціна на газ для населення стане ринковою. Цієї зими Кабмін зобов'язав продавати населенню газ за фіксованою ціною 6 гривень 96 копійок за кубометр. Однак у споживачів є вибір – обрати гарантовану ціну або ж відмовитися від неї. Це потрібно зробити до 20 грудня. У разі відмови вартість газу рахуватимуть від ціни, що складеться на ринку. Вона може бути як вищою, так і нижчою за фіксованою. Вартість. Водночас ринок газу залежатиме від газових контрактів, які укладатиме держава. Бути чи не бути новій газовій угоді з Росією? Україна готується до обох варіантів. Наступний раунд перемовин щодо транзиту російського газу може відбутися вже 5 грудня. Принаймні, Україна та Європа до нього готові. Термін для укладання нового контракту з РФ спливає 13 грудня. Якщо угоди з «Газпромом» не буде – в Україні можуть виникнути технічні проблеми з постачанням газу в окремих містах. Це пов'язано з можливим зменшенням тиску у сховищах, якщо лютий та березень видаються надто морозними. Позиція України – прямі поставки російського газу залежать від компенсації «Газпромом» боргів за рішенням Стокгольмського арбітражу, згідно з яким російський монополіст винен Україні 3 мільярди доларів. Можливий бартер – суму компенсувати газом. Натомість у «Газпромі» вважають, що умовою підписання нового контракту має стати відмова обох сторін від усіх претензій в міжнародному арбітражі.